зараз ми проїжджаємо в Бахмут, проїжджаємо по відносно безпечній дорозі, хоча й по ній прилітає. Але з моменту, коли я останній раз був у цьому фронтовому місті, кількість таких безпечних, умовно безпечних доріг стала менша, їх все більше прострілюють росіяни. Невдовзі на горизонті з'являється незламне місто. Місто, пошматоване постійними обстрілами та бомбардуваннями. Постійно з міста чуємо розриви вибухів, це й прильоти, особливо по околицях міста, от звідти йде звук, і виходи, тобто постійно стріляє артилерія, щось в місті горить, мабуть, від прильотів, пожежі, ну і ситуація така напружена. Так би мовити, зсередини місто виглядає ще страшніше. Ну, отак зараз звучить Бахмут, звучать міські вулиці, ось так вони виглядають. Постійно розриви артилерійські, стріляють крупнокаліберні кулемети, чи тут це автоматичні гармати, можливо. Ну, тобто місто постійно гримить. От щохвилини постійно щось вибухає, щось стріляє. Ситуація важка, але міру контрольована. Позиції переходять з рук в руки неодноразово, то в одну, то в другу сторону. Армійці періодично контратакують на околицях і селах, що прилягають до Бахмута. Андрій нещодавно повернувся з такої операції. Вони зуміли відбити у ворога посадку. Метрів 50 прыжки, залягли. Ну, трохи по посадках, там, щоб противник менше нас бачив. Ну, з гори по погам якось добралися і ніч почалася з того, що зайняли там були посадку і давай окопуватися. Зараз за будь-яку висоту і будь-яке зручне для оборони місце йдуть криваві бої. Я вражений, що вони реально, ну як ну, зомбі, воно просто йде на убій, на убій. От ми їх лежили, лежили, вони все одно йшли. Тобто не було там як-то якоїсь жалюсті, ще щось. Ми просто вставали і йшли. Ходиш зранку, а ввечері вертаєшся, в які будівлі були, їх вже не було. Заходили в один будинок, просиділи 3 години, один будинок вже згорений, ми шукали інше приміщення, щоб переміститися. У самому Бахмуті залишаються тисячі людей. Не думаєте евакуюватися? Ні. Ні, мама больна. Після обстрілів друга головна проблема цих людей – холод. На Донеччині зараз сильні морози. Люди ставлять печі, буржуйки у квартири. Як, наприклад, Павло, чоловік із сусідами, отримав буржуйку. Труби для буржуйки. Будуть оборудовувати в підвалі, так? В квартирі. В квартирі? У мене криші немає. 4-этажка дом. Кришу попала. Ну, коротше, отоплення немає, води немає. Дрова в посадці. Сухостой там, щоб попадало. У кого буржуйки нема, збираються у місцевих центрах незламності. Це, по суті, місця колективного виживання. Ну, ми знаходимося на пункті незламності, який допомагає людям зв'язатися з рідними, прийняти гарячий чай, кофе. Іноді ми варимо обіди, кормимо людей, видаємо медикаменти безплатно. Ну, оказуємо якусь першу медицинську допомогу, то, що ми можемо. За день у нас проходить 400-600 чоловік. За медикаментами обращається около 100, а то і більше людей. А ще зарядити телефони, зв'язатися із зовнішнім світом, переглянути новини і погрітися. Від тепла всередині у нас починає запотівати оптика камери. Виходимо на двір і зустрічаємо незвичного волонтера. Це Такао, і він розмовляє лише японською. Інших мов майже не знає. Такао, what do you do in this place? What do you do? Sorry, I'm English, CTC. Спілкується за допомогою Google-перекладача на телефоні та жестів, але допомагає українцям тут, у фронтовому місті. Допомагає. Ну, там вчора чай робив людям, мусор нам виносить. Ну так, дрова носить, ну, допомагає нам. А то, що язика не розуміє? А ми так, як-то знаходимо общий язик з ним, жестами. Ми дізналися, що Такао працював кухарем у ресторані, наче у Франції, а зараз приїхав сюди. А
Я запитав його, чому він тут, тому що він може загинути на чужій війні. Ось що він відповів. У мене багато доброти від українців, тому я хочу допомогти українцям. Українці такі ж самі, як і моя сім'я. І тут же ми зустрічаємо волонтерів, які займаються порятунком покинутих на війні тварин. Спасаємо животних і чрезвичайних ситуацій, як завжди. Здесь помогаем конкретно с эвакуацией животных и раздаем корма населению. Uh-huh. А вот вы сегодня уже эвакуировали, да, каких-то... Да, женщина была, которая не хотела эвакуироваться без своих кошек. Мы у нее забрали сейчас 5 кошек и 2 кошек с улицы. Вот, и еще в другого адреса забрали тоже 2 кошек. Мы эвакуируем тварин, котиков и собачек, и привозим корм. Uh-huh. Чому? Бо всі рятують людей, і треба комусь рятувати тварин. Тому що українці рятують своїх, а битва за Бахмут зараз – це в прямому сенсі битва добра проти зла. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепець. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.